З нагоди 1001-ї річниці Борисполя 17 вересня відбудеться низка цікавих заходів. На вас очікуватиме маса задоволення та позитиву на Європейській площі, а також у міському парку культури та відпочинку. Відтак, о 15-й годині на головній площі Борисполя відбудеться урочиста частина «Місто, яким пишаємося», де нагороджуватимуть лауреатів відзнаки міського голови і почесного громадянина Борисполя та вітатиме вокально-інструментальний ансамбль «Кобза». Вечірня програма за участю народних артистів України Василя Зінкевича та Анатолія Гнатюка чекатиме на бориспільців о 16:00. І на десерт о 22-й годині – родзинка свята, концерт гурту «Танок на Майдані Конго». Детальніше з програмою заходів до Дня міста ви можете ознайомитися на сайті телеканалу «Бориспіль». Запрошуємо на свято!